Підготовлені, отже, захищені. На Херсонщині поблизу адмінкорпусу з окупованим Кримом відбулися масштабні навчання підрозділів Міністерства внутрішніх справ. За їх перебігом стежив президент України. За легендою, умовний ворог намагається незаконно перетнути кордон та вчинити провокацію на дамбі Північно-Кримського каналу. Правоохоронці відпрацьовують навички, аби відбити його атаку. До навчань залучено понад 1000 працівників Національної поліції, ДСНС, Державної прикордонної служби. Водночас глава держави, попри заяви західних ЗМІ про ймовірну атаку Кремля, закликав українців зберігати спокій. Адже українська армія та МВС готові стати на захист держави. На сьогодні ми бачимо, що все прекрасно відпрацьовується, найближчі дні буде продовжуватися. Також це відпрацьовується, як я вам сказав, вище в прикордонних областях нашої держави. Ну, а паралельно у нас також будуть проходити і військові навчання. Діємо згідно нашого плану. Так що нікого не боїмось, без паніки, все під контролем. Ймовірне вторгнення Росії – тема, що у ці дні особливо хвилює українців. Чутки про такий розвиток подій ширились вже певний час. Відтак у містах про всяк випадок почали готуватись до усіляких ймовірностей. Так, у Львові підготовку до екстремальних ситуацій розпочали ще з півроку тому. До прикладу, у медустановах є достатні запаси води та дизель-генераторів на випадок, якщо зникне світло. В одній із лікарень навіть облаштовують підземну операційну та палату стаціонарного лікування хворих. Також у львівській громаді вже готують приміщення, які можна буде використовувати, якщо доведеться приймати переселенців з інших регіонів. Варто бути готовими і до дестабілізації, психологічного тиску та можливих диверсій. Тому працівники комунальних підприємств проходять відповідні вишколи. А про будь-які підозрілі ситуації чи осіб слід повідомляти поліцію, службу безпеки або телефонувати на гарячу лінію міста. На сьогоднішній день ми можемо з певністю сказати, що якщо повністю зникне світло, Львів готовий подавати мешканцям санітарний об'єм води, щоб місто могло жити і нормально функціонувати. Друге важливе питання – це є наша медицина. Ми прийняли рішення суттєво збільшити резерв крові, і це не є просто, але це необхідно. Ми маємо сьогодні трьохмісячний запас медикаментів, перев'язочних матеріалів. Не шкодує і найменших. В Україні все частіше на коронавірус хворіють діти. Наймолодшій пацієнтці львівської дитячої лікарні лише 5,5 місяців. Та дівчинку на лікарняне ліжко вже вклав ковід. Недуга проявилася сухим кашлем та високою температурою. Спершу її батьки намагалися збити вдома, та все було марно. Уже в лікарні тест підтвердив у дитини ковід. Багато хто говорили, щоб ніч переночувати вдома, там на ранок подивитися, що збивайте температуру, але ні, я боялася за дитину, і ми зібралися в лікарню. Немає головних болів, немає вже симптомів рвоти. І покращення в загальному стані здоров'я. Вони стали активні, граються, розважаються, а перші два дні – це, в принципі, були тільки капельниці і ліжко. Загалом у ковід-відділенні Львівської дитячої міської лікарні перебувають 80 маленьких пацієнтів. Через спалах недуги серед дітей розгорнули в медзакладі і додаткові ліжка. Подібна ситуація і в інших містах України. В обласну дитячу лікарню Тернополя за два тижні потрапило стільки дітей, як за півроку. Щодня по кілька десятків. Є серед хворих на ковід і важкі пацієнти. Якщо взяти порівняти штамп віруса, той, що був весною місць, він набагато важче діти. Набагато важче. Зараз діти. Дуже багато в нас маленьких дітей від місяця практично. Місяць, півтора, два, це процентів 70 дітей. Висока температура, кашель, біль в горлі та розлади травлення – характерні симптоми коронавірусу в дітей. Зараз дітей багато є в блювоти, є в дітей розлади травлення, поноси. Тобто є своя специфіка в цьому вірусі. Обласне відділення для лікування хворих дітей відкрили наприкінці січня. Тоді міська дитяча лікарня не справлялася з масовим напливом пацієнтів. У новому відділенні за два тижні опинилося майже 100 дітей. Тернопільські лікарі зауважують, цієї зими вперше в них з'явилися важкі пацієнти, яким необхідний кисень. Це мультисистемний синдром, який зустрічається при ковідній інфекції. І ці діти лежали в нас і лежали в реанімації. Це вартісне лікування з підтримкою кисневою.
У Тернопільській області зараз є 120 ліжок для лікування дітей, хворих на ковід у стаціонарі. 70 із них уже зайнято. Медики додають, що за кілька днів очікують нового стрибка захворюваності. Загалом, за даними МОЗ, серед нових хворих в Україні 10% – діти. Такої кількості не було ще за жодних хвиль ковіду. І якщо наймолодші хворіють легше, для старших з 12 років лікарі вже рекомендують вакцинацію, аби вберегтись від наслідків. Під Львівгазом черга з обурених людей, багатьом із них у платіжках нарахували за великі суми. У пана Володимира навіть просто посеред зими в сільській хаті вимкнули газ і забрали лічильник на перевірку через пошкоджену пломбу, а повернули, каже, разом із кількатисячним боргом. Мені нарахували 20 тисяч гривень, не знаю за що. Я там не живу зовсім, не користуюся тим газом зовсім. Дехто ретельно занотовує усі показники, що передає до Львівгазу, а потім все одно отримує платіжки з більшими сумами. Не показують, не вказують показники, просувають вже суму і все. Я дав взагалі показник 30 кубів, а вони мені нарахували 172 куби. У Львівгазі, кажуть, відповідають лише за транспортування палива. От щодо нарахованих зайвих кубів, треба йти до іншої структури – Львівгаззбуту, а там знову ж таки переадресовують до клієнтських просторів Львівгазу. Єдине, що радять у самому Львівгазі – вчасно подавати показники. Якщо показники в квитанціях не співпадають, реальні показники не співпадають з фактичними, це означає, що споживачі невчасно передають показники. Тобто потрібно передавати з 1 по 5 число, якщо вони передають завчасно, наприклад, з 27-го по перше число включено, то їм нараховується сума згідно алгоритму, який прописаний в кодексі газорозподільних систем. Подібна проблема із завищеними платіжками за газ не лише у Львові, а й у трьох десятках інших українських міст. Проте облгази відмовляються коригувати показники лічильників і далі пишуть захмарні цифри, заявляють навіть у консультаційному центрі для населення. Там назбирали тисячі скарг від українців. «Газправда» масово отримує звернення споживачів, що облгази ігнорують вчасно передані домогосподарствами показники лічильників. Натомість споживачам виставляють інші показники, значно вищі, ніж споживачі фіксують в особистих кабінетах. Якщо ж вам нараховують вигадані борги, експерти радять все-таки починати зі звернень до газовиків, а якщо це не дасть результату, скаржитись до держорганів. Так, торік завдяки зверненням до Держпродспоживслужби львів'яни домоглись перерахунку за газ на 60 тисяч гривень. Споживач конкретно подає такі-то покази, а йому нарахування приходить зовсім інакше, тоді на місці ми можемо розбиратися. Якщо проаналізувати за минулий рік, то понад 87 скарг нас надійшло, власне, за неплатіжки на газ. Також можна звернутися до НКРЄ, Нацкомісії, що здійснює державне регулювання в енергетиці, і вона, до речі, планує перевірити всі облгази. Усе через численні скарги українців із різних міст. Журналісти зверталися за коментарем до Нацкомісії, однак відповіді наразі не отримали. Експерти ж споживачам нагадують, доказ сумлінної сплати за газ – всі квитанції, які краще зберігати, фотопоказників лічильників та листування з газовиками. Бо якщо справа дійде до перерахувань чи навіть до суду, ці документи згодяться неабияк.